Це Богдан, йому 10, його сестрі Юлії 1,5 року. Олена і Олександр Кушпіти – їхні батьки. У них прийомна родина, каже мама Олена. Богдан у нас живе вже 5 років, а Юля тільки 3 місяці. Хату, в якій живуть уже 8-й рік, будували з природних матеріалів – каркас дерев'яний, а стіни – з тюків соломи. На 100 квадратів двоповерхового будинку знадобилося 2000 тюків. Дах теж утеплений соломою. Робиться спочатку каркас будинка, вставляються ці блочки, ці тюки, і спресовуються. Потім штукатуриться в 2 шари глиною, а потім вже фінішна штукатурка – це вапном. Виходить так, що будинок дихає, залишаються в ньому мікропори і ніколи не буває дуже сухо або дуже волого. Товщина стін 50 сантиметрів. Тут от стіна якби в розрізі, ми лишили таку рамку, там от солома, вона не змінюється вже 8 років. Стеля, підлоги, частково стіни обшиті деревом. Тут у нас натуральна вагонка з вільхи, пали всі дерев'яні, ну, всі натуральні матеріали, тому вони дешево не коштували. План екобудинку розробила дружина Олександра Олена. За освітою вона інженер-будівельник. Сонячні панелі ставити не планують, каже, бо не рентабельно. Дім опалюють твердопаливним котлом, використовують відходи лісопереробки. Дуже дешево опалення нам обходиться. Ми витратили в цьому році на весь опалювальний сезон 2,5 тисячі гривень. І це якби будинок 100 квадратних метрів. Це величенький будинок. У нас 3 спальні, 2 майстерні, вітальня і кухня. Будинок із соломи вогнестійкий. При будівництві дерев'яний каркас обробили спеціальним розчином. Зовні солом'яні панелі покриті глиною, тому якщо і станеться займання, вогонь самозгасне, пояснює Олександр. Екодім – це корисно і економно, але має він і мінуси. Це відносна недовговічність, якщо порівнювати з бетоном чи цеглою. Та й доглядати за таким будинком треба ретельніше, говорить господар. Після дощів, сильних вітрів, перепадів температури зовні може десь облущуватись трошки штукатурка, вапно трошки обмивати дощем. Тому там раз в 2 роки, в 3 роки, в залежності від того, яка була там зима, осінь, треба побілити, підмазати. А ось стереотип про те, що у солом'яних хатах заводяться миші, спростовує. За 8 років, відколи заселилися, каже, гризунів іще не бачили. Не прийшли миші. В Олени та Олександра власний бізнес. На замовлення виготовляють декоративні свічки. За гроші від продажу і збудували екохату, кажуть. Починаємо макати парафін і в холодну воду для того, щоб зафіксувати цей парафін. На виготовлення однієї свічки йде 7 годин. Відрізаємо маленький такий пелюсточку, закручую її, потім зверху ще одну, так 6 разів. Така кольорова гама мені дуже подобається, такий тіфані і біжевий колір, зараз мій улюблений. У село Велика Волига на Вінниччині подружжя Кушпітів приїхали з квартири в Запоріжжі 11 років тому, бо, кажуть, мріяли про власний дім. Купити чи будувати його у місті – то надто дорого та й брудно, пояснює Олександр. А в цій хаті їм з дітьми і дихається легше, і працювати приємніше. Ірина Хохотра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.